Доброго суботнього вечора всім, хто зараз з телекомпанією «Жасмін». Саме час розповісти про те, чим позначили життя Жашківського краю останніми днями. У студії Людмила Бандовська. Мої вітання. І сьогодні, 18 липня, дивіться випуску про таке. Основні питання чергової сесії міської ради. Позаміський сезонний табір «Джерельце» урочисто відкрився на базі Сорокотяйської школи. Рятувальники перевіряють стан протипожежної безпеки на агротехніці та на полях. У міському парку з'явився майданчик із тренажерами. Го липня не відбулася третя частина 37-го засідання сесії Жашківської районної ради. Депутати просто не зійшлися, і через відсутність кворуму засідання попередньо перенесли на вівторок, 21 липня. На порядок денний виносилося питання про ліквідацію кількох шкіл у районі. Відстояти навчальні заклади приїхали представники громад. Від них у залі прозвучала думка, що сесія була зірвана спеціально. Давайте рішайте, хай не виходять, що ви знайдете. Крім цього, не вдалося розглянути інші вкрай нагальні питання, зокрема бюджетні. На менші проблеми з депутатською дисципліною і в Жашківській міській раді. 40 хвилин довелося чекати, щоб зібрати мінімально необхідну кількість для проведення чергової сесії. В такому випадку один голос «проти» може вирішувати долю всього питання. Такі, до речі, були на сесії. На порядок денний виносилося 15 основних та ряд земельних питань. Детально про це у розширеному форматі плануємо до показу в ефірі у вівторок, 21 липня. А зараз пропоную коротко дізнатися про основні моменти сесії. Традиційно на сесії міської ради вносяться зміни до бюджету. Частину із вільного залишку пропонувалося спрямувати на співфінансування купівлі твердопаливного котла для підприємства теплових мереж. Дехто з депутатів поставив під сумнів доцільність цього, адже від послуг даного підприємства жашківчани масово відмовляються. Який процент людей нашого міста користується центральною котельною? Ну, по відношенню. Тобто хотілося б не забувати про всіх людей міста. Ніколи не зменшиться ціна отоплення. Знаєте чого? Тому що відключаються споживачі. Котельня як така, вона вмирає. Ціна для населення була, якщо не помиляюсь, 19 гривень 20 копійок за квадратний метр. В цьому році вона складе там 18 чимось. Тобто ми на гривню з копійками здешевили вже. Депутати пропустили питання тільки тоді, коли керівник підприємства теплових мереж пообіцяв здешевлення своїх послуг для населення на 40%. Найбільше дискусій виникло навколо питання про внесення змін до титульного списку ремонту доріг. Зокрема, депутат Володимир Горбань наполегливо вимагав лаштування шляху по вулиці Курчатова. Про це він клопочився уже далеко не вперше. Внести до титульного списку капітального ремонту доріг у Жашківському, понятно, цей рік, крім Чкалова і Давиденка, що вулиці Курчатова, перерозподіливши, наприклад, 800 гривень, 1000 гривень на Чкалова і Давиденка, хоча б 200 тисяч на вулицю Курчатова. А при наявності коштів, ви кажете, можливо, заробимо. В серпні версії, коли вже ці роботи проводяться, додати і туди по необхідності. У нас є повноцінний проєкт, на який ми витратили кошти. Ми витратили кошти на експертизу. Тепер у нас цей проєкт буде лежати. Ми його на половинку не можемо розірвати і реалізувати ми не можемо, тому що нам треба і почати, навіть почати процедуру, наприклад, там авансування ми теж не можемо, тому що ми з нього відчепимо, якусь нас не буде призначення. Можна депутата запитати, то він скаже, що в нього на окрузі цікавить тільки його вулиця. Давайте складемо список пріоритетності або в черговості капітального ремонту доріг. Я не проти. Давайте складати тоді почергово. Перша, друга, третя вулиця, яка ми тоді будемо замовляти проєктну кошторисну документацію і виконувати ремонти доріг. Я ніколи не голосував ні проти кого. На своїй вулиці не тягнув рубашку. Але прийшло время, коли треба людям допомогти. Там живуть доктора, там живуть багато людей. Зробили, розробили план, значить, будемо цього плану дотримуватися. Зробимо його на вашій вулиці. Ну, такої до вересня, там, чи до жовтня, чи до листопада місяця, розробити перспективний план ремонту вулиць міста Жашкова. А всі депутати повинні на своєму окрузі подивитися, тільки не всі підряд вулиці, не розуміло, в кожного депутата на вулиці
на участку 15-20, ті, які надав в першу чергу. Жваве обговорення виникло навколо пропозиції змінити підрядну організацію по ремонту тротуарів. Вийдьте, будь ласка, туди, подивіться всі своїми очима. Не просто з вікна автомобіля, пройдіть тротуаром і подивіться. Як може робитись тротуар, якщо я роблю, я яму робити не буду. Тобто, тому що тротуар, де повинна йти людина, немає освітлення, людина стає в яму. А він зробив водоотвіт. Водоотвод як вести, треба трубу положити. Але ями робити не потрібно, тротуар повинен бути рівний. Оце такі професіонали, це такі спеціалісти. Є відповідальна за це людина. Ну, можливо, дійсно, я хотів би, щоб воно красиво там було, і я не спорю. Можливо, воно не красиво там зроблено, але що є технагляд, і він сказав, на 90% виконаний, правильно. Якщо там є роботи, планування механічним способом, то повинно воно бути сплановано не отак, правда? Якщо спланувати, то хоча б його спланувати рівно, по всій довжині. Кожен раз то же саме говорю. У нас от Калинина були ями, ніхто не наказував. Да? У нас ось Біла Церква лежила, зараз просто, я не знаю, що це машина, бітум туди, потім щебінь, їздиш машину ламати. Ями так само зимою будуть. Якщо інцидент є, і першим ділом можна навіть, скажем так, моего земляка наказать, то давайте начнем. Еще после, просто после этого, кто бы ни ложил асфальт, наказать все. Да мы ждем до все и все. Ну, мы ждем. Ну, мы идем то же самое, ну, Олег Иванович, то же самое, если Белая Церковь ехала и сыпала те щебень. Ну, кому это нравится? Что они свои, за это мы деньги, заплатили? Реально, заплатили? Заплатили. А где их гарантии, срок гарантии? Где их срок гарантии? Важливим було і питання про проведення громадського обговорення щодо перейменування 44 вулиць міста Жашків, назви яких пов'язані з комуністичним та націонал-соціалістичним тоталітарним режимом в Україні. Цього вимагає прийнятий Верховною Радою і підписаний президентом закон. Відповідно, проаналізувавши назви вулиць, у нас є 43 такі назви. Але цей список ще, відповідно до цього закону України, доповнюється ще і назвою вулиця Давиденка. Також це вже 44 назви, які нам потрібно у місті змінювати на виконання даного закону. Відповідно до... Оздоровлюючий відпочинок для 100 найменших жашківчан цього року забезпечено. 11 липня в кінці першого тижня роботи було урочисто відкрито позаміський сезонний оздоровчий табір «Джерельце». Як уже повідомлялося в наших програмах, його перенесли з Бузівської школи в Сорокотязьку. Кропітка праця над облаштуванням стаціонарного табору увінчалася успіхом. Сьогодні свято. Українські діти стоять врочисто, шикувавши в ряд. Єдині ми, єдиної родини квіти, зібрались тут цей табір для малят. На відкритті святковим урочистім, уперше разом, де близькі усі, тут джерелом заб'є життя барвисте, дитинство сонцем заблищить в розі. Із запізненням на кілька днів, зате з якісними сучасними умовами, відкрито позаміський сезонний оздоровчий табір «Джерельце». Підняття державного і табірного прапорів ознаменувало початок нового оздоровчого сезону в абсолютно новому закладі. В чистій лінійці всі три загони, кожен з яких оголошує свій девіз і речівку. А всіх 50 дітей об'єднали загальнотабірні гасла. Табір! Джерельце! Наш девіз! Зв'язок міцненький від серця до серця, за мрії прокладає за себе джерельце! Наша речівка! Раз, два, три, чотири, три, чотири, раз, два, річка близько, річка є, світ нічого не пливе. Директор табору, яким стала Світлана Стецюк, обіцяла докласти максимум зусиль для змістовного і корисного відпочинку дітей. А весь колектив «Джерельця» із 17 осіб навіть поклявся в цьому. Табір, який відкривається ось тут, на цьому подвір'ї в Сорокотязі,
це продовження історії, історії села Сорокотяги. Адже в Сорокотязі табір був і функціонував навіть у приміщенні ось цієї вже нової школи до 1975 року. Тобто тут територія така, яка скликає, яка приманює своїх дітей, адже це гарний ландшафт, адже це простора, така багата територія, на якій величезна кількість зелених насаджень, які збагачують повітря киснем, а значить оздоровлюють малят, особливо влітку, чарівну ось оцю пору буяння природи. Звичайно, для того, щоб відкрити ось табір оцей, до цього долучилася величезна кількість людей, які своїми вміннями, здібностями, фінансуванням доклали всіх своїх зусиль, щоб табір запрацював, відкрився. Дітям в таборі завжди ми поможемо. Від лиха й біди захистити їх зможемо. Клянемось дітей не лякати ніколи. Нас не страхають проблем різних гори. Клянемось! Як в річці вода, ми будемо спокійні. А руки у нас, ви повірте, надійні. Мудремо будем, як зорі вночі. В спорті, в піснях ми дамо усім здачі. Клянемось! Інколи будем діток не сварити. Будем купати і будем будити. Як курчаток клянемося їх рахувати. Танцями й гуморем всіх лікувати. Клянемось! Табір розташувався в одному крилі Сорокотязької школи. Незважаючи на надзвичайно складну фінансову ситуацію, ремонт вдалося закінчити в найкоротші строки. Умови тут облаштували якнайкращі із сучасним обладнанням, адже заклад відтепер буде стаціонарним і не вимагатиме щорічних капітальних інвестицій. Джерело – це маленька річечка, яка любить мандрувати. І тому ми повернулися до тих істоків, де із 75-го року працював оздоровчий позаміський табір у Сорокотязі. Було багато всього. Сльози, нерви, робота, все-все-все було. Коли ми перший раз і неодноразово ми їздили для того, щоб вибрати місце, ми об'їздили багато шкіл, ми приїхали до Сорокотяги. Таїса Петрівна, сільський голова, сказала, так, однозначно табір буде тут. Директор школи сказала категорично ні. Потім, після багатьох переговорів, ми знайшли компроміс, консенсус і в роботу включилися абсолютно всі. Школа сіяла, садила, виносила, мурувала, вибивала, білила, робила абсолютно все. За допомогою сільського голови ми їй допомагали, потім включилися в роботу всі підприємці, всі люди, які не байдужі до цього. І тому сьогодні ми з вами знаходимося на території такого чудового, благодатного місця для відпочинку у селі Сорокотяга. Я впевнена, що ви вже були у кімнатах своїх дітей, ви бачили ті умови, які ми могли створити і створили, дякуючи всім небайдужим людям, ну, скажімо так, десь за півтора місяці. Для сорокотязців районний табір «Джеральце» – це дійсно його повернення додому. Про це зауважила сільська голова Таїсія Вікторук, яка згадала, як сама у дитинстві відпочивала в цьому оздоровчому закладі. Сорокотязька громада радо вітає в своїх обіймах, на своїй гарній такій території районний табір. Я, будучи ось саме такою, як найменший табір, я відпочивала тут. Тому що перше місце – це був оцей панський будинок, нижній ще будинок, табір був дуже великий. І 50 років тому, ось я маю такі фотографії, і навіть тут є дітки, які відпочивають, чиї бабусі відпочивали в цьому таборі, працювали в цьому таборі. Розумієте, історію маємо дуже велику, дуже гарну. Від імені виконавчого комітету Сорокотязької сільської ради і депутатів хочу сказати, що до тих зусиль, яких сьогодні вже ми доклали, ми будемо продовжувати цю роботу і зробимо, будемо і надалі виділяти кошти для того, щоб табір дійшов просто до тих стандартів, до тих нормативів, який має бути сьогодні у сучасному
нашому світі. З вітальними словами зверталися й інші почесні гості, які побажали дітям гарно відпочити, отримати яскраві враження та з користю провести час. Як годиться, гості прибули на свято з подарунками, зокрема привезли різний спортивний інвентар для фізичного розвитку та активного дозвілля. Також від імені райдержадміністрації було зачитано офіційну подяку усім численним спонсорам – директору Сорокотяцької школи та очільниці даного населеного пункту за активну участь у підготовці до відкриття табору та надану допомогу у створенні належних умов для відпочинку дітей. Виступи дорослих пересипалися художніми номерами вихованців, які за тиждень перебування в таборі встигли підготуватися. Єдині ми з єдиної родини квіти зібрались тут, в цей табір для малят. До відкриття святковим урочисті, у перший раз де близькі усі, тут джерело заб'є життя ворвисте, дитинство сонцем заблищить усі. Україна – це наша держава, тут все рідне і пісня, і земля. Між віками несеться хай слава, гордолини безсмертне ім'я. Наймиліше для нашого серця, найрідніше лише два кольори. Небосині в майбутнє несеться, жовте поле буя до кори. Кажи, мама, й та, що велика я, ході пустувати, каже вся сім'я. І дай сховати, бабці дай дай. Свою творчість продемонстрували представники з освітянського колективу табору. Україно, соль твої сині, та живі безмежні моря, твоє любе і на батьківщино, Україно, ти моя земля. У Джерельці відпочивають діти з багатодітних, малозабезпечених родин, обдаровані діти, ті, чиї батьки служать в зоні АТО. Тобто переважно ті категорії, які навряд чи мали б змогу відвідати інші, на дешеві сьогодні заклади відпочинку. Діяльність даного табору побудована таким чином, щоб кожна дитина мала можливість відпочити після тривалого навчального року. А через різні конкурси, розважальні ігри, екскурсії, спортивні змагання – проявити себе в різноманітних напрямках. Як відомо, у зв'язку зі складною економічною ситуацією у нашій країні був накладений мораторій на планові перевірки підприємств та підприємців за виключенням окремих випадків. Тим не паче в період жнивної кампанії рятувальникам дозволили і дали доручення в обов'язковому порядку перевірити стан протипожежної безпеки на агротехніці та, власне, на полях. Цим наразі активно і займаються жашківські рятувальники. Останніми днями погода радує аграріїв, напрочуд сприятливими умовами для зернозбиральної кампанії. Комфортна температура повітря, відсутність сильних дощів. Тим не паче літо, якщо вірити прогнозу погоди, ще відгукнеться спекою, яка підвищує вірогідність виникнення пожеж на полях сухого збіжжя. Подбати про належну протипожежну безпеку закликають аграрії жашківські рятувальники, які здійснюють об'їзд полів, що належать сільськогосподарським підприємствам і фермерам. Зокрема, 14 липня працівники Державної служби надзвичайних ситуацій навідалися на товариство «Тікич-Агро» в селі Шуляки. Керівника Тамару Карпович ознайомили з переліком необхідних заходів протипожежної безпеки. На що вона зауважила? Практично всі такі заходи виконано. Ящик списком є скрізь, покривало оце. Ящик є, оце немає, нічого немає. Якщо ви не проти, Тамара Степанівна, в Умані можемо вам дати координати, замовити, там вони, як то кажуть, ліцензована фірма, яка продає сертифіковані матеріали, то якщо кошмаса буде сертифікований, то можна буде дійсно щось хорошо накрити і потушити, якесь плам'я забити початкове горіння. Бувають випадки, коли залишають включеними в розетках, в тройній частині переноски, вони китайські всі йдуть. Якщо їх залишати в сіті, то вони просто-напросто плавляться і замикають. Тому що, при виході, коли всі закінчиться робота, все виключено, все закриє. Да. Заборонити спалювання з термінами її не спалюємо ніколи. І спалювати не будемо. І не будемо спалювати, так. Да. Рятувальники оглянули територію контори товариства, де також знаходиться зерносховище й автопарк. Грубих порушень у правилах протипожежної безпеки не виявили. В цей час якраз техніка виходила на лани збирати збіжжя, що варто відзначити у супроводі трактора з бочкою води. Самі ж комбайни були оснащені кількома вогнегасниками та всім іншим із переліку необхідного для ліквідації загорання. Щоб вогнегасник справний, тиск показує в нормі, тобто
до дій за призначенням цей вогносник придатний. По цьому зараз подивимося. Це скобайна, так, вогносник? Ну, також тиск в нормі, наклейка, технічне обслуговування пройшов в цьому році. Це більш об'ємний, так як сама техніка більша по розмірах, тому на комбайні повинні бути більші за об'ємом вогнегасники і обов'язково не повинні бути вуглекислотні. Окрім того, товариство «Тікич Агро» обкосило хлібні масиви, зробивши смуги, які попереджують розповсюдження вогню. Таке відповідальне ставлення даного сільгоспідприємства до забезпечення протипожежної безпеки, на жаль, виняток, а не правило, кажуть аменесники. Адже більшість господарників не по-господарськи нехтують правилами. На виконання пункту 10 планів основних заходів плану цивільного захисту на 2015 рік задля зберігання врожаю 2015 року, а також на виконання вимог наказу управління у Черкаській області співробітниками Жашківського районного сектору проводяться перевірки в сфері пожежної та техногенної безпеки, місць зберігання, збору та переробки врожаю, а також хлібоприймальних пунктів. В ході перевірок основні питання, на які ми звертаємо увагу, це безпосередньо сама підготовка до жнив, тобто обкоси, оборення хлібних полів, також забезпечення самого збору врожаю на полях бочки з водою запаленої техніки. Безпосередньо на самих господарствах та елеваторах повинні бути ємності, спеціальні протипожежні водойми із запасом води. Ну і також, крім цього, також повинна бути справна у справному стані електрообладнання, електропроводка. Вільні повинні бути евакуаційні виходи. І всі працівники, які будуть задіяні у врожаю, повинні пройти протипожежний інструктаж на випадок правильних дій під час виникнення пожежі або інших надзвичайних ситуацій. Сьогодні, згідно плану перевірок, ми перевірили одне з підприємств району. Питання підготовки до жнив самих полів, до цього питання керівник віднісся відповідально. Виконали вони умову, пункт оборення поля, так як видно, що воно оборене. Є табличка із написом «Заборонено палити». Також ми подивилися наявність вогнегасників на техніці, яка задіяна в зборі врожаю. Вогнегасники пройшли технічне обслуговування, і самі люди обізнані, знають, куди телефонувати, що робити на випадок якоїсь ситуації надзвичайної. Якщо зрівняти з іншими підприємствами, то дане господарство, керівник, перш за все, відноситься відповідально до підготовки до врожаю, виконує наші приписи. І тому, як наслідок, ми бачимо, що все виконується. Звісно, і на цьому господарстві не все досконало, тому припис на усунення порушень рятувальники їм також вручили. Недоліки типові чи не для всіх сільгоспідприємств. Вони вимагають значних матеріальних витрат. Є недоліки, але ці недоліки в них там більшість пунктів режимного характеру, тобто вони повинні постійно виконуватись. Є і такі пункти, які вони не виконали, але порівняно з іншими підприємствами, то тут недоліків менше, ніж зрівняти, якщо з іншими підприємствами, тут їх набагато менше. Основні недоліки на інших, і в тому числі на цьому підприємстві, відсутність сигналізації в зерноскладах. Зерно зберігається в складах, це основна матеріальна цінність, і якщо немає сигналізації, то вчасно сигнал на пульт не надійде. І тому, як наслідок, буде пізній час виявлення пожежі, і в подальшому пізніше підійде пожежна охорона, і до прибуття буде більше втрат. Дерев'яні конструкції не обробляються, зерноскладів, також горичних приміщень, адмінбудівель. В цьому році ще не було пожеж, в минулому році також не допущено пожеж на хлібних масивах та на самих підприємствах. В принципі, це є результат нашої роботи. Чи не станеться пожежа, залежить від кожного – від відповідальності власника поля, компетентності рятувальників та й просто пересічних громадян. Адже навіть малий недопалок може стати причиною знищення плантацій збіжжя. Міський парк за районним будинком культури все більше облаштовують для повноцінного дозвілля жашківчан. Нагадаємо, кілька років тому міський голова ініціював реконструкцію цієї зони, після чого її популярність серед містян значно зросла. А цими днями у парку було встановлено спортивний майданчик із тренажерами. 9 липня підрядна організація біля футбольного мініполя в парку за районним будинком культури зайнялася підготовкою території для встановлення спортивного майданчика з тренажерами. Майстри заасфальтували відрізок, міцно вливши в землю і гачки для фіксації тренажерів.
Міський голова сподівається, що наявність доступних для всіх засобів тренування стимулюватиме молоде покоління займатися спортом. Мені хочеться, щоб наше відростаюче покоління, наша молодь займалася фізичною культурою, ну а потім переходили б і в спорт, і ставали відомими спортсменами. Прославляли нашу Жашківщину, і тут виникла ідея в мене особисто. Депутатський корпус підтримав закупівлю спортивного майданчика загального користування, якщо правильно сказати. Це не спеціалізований. Тренажери для того, щоб займатися загальними фізичними вправами і взагалі для загального фізичного розвитку. Тобто не спеціалізований для якогось виду спорту. Але застосувати їх, відповідно, можна в будь-якому спорті. На цих тренажерах можуть займатися і молоді, і люди похилого віку, дорослі, маленькі. Там все це продумано навантаження із своєю вагою, так що вони доступні для всіх. Ігор Цибровський має ідеї щодо подальшого облаштування парку, зокрема розбити його по зонах і встановити ще деякі засоби для корисного відпочинку. Працюємо з перспективою на сьогоднішній день, тобто, щоб в парку було і комфортно відпочити, і комфортно позайматися. Умовно розділили наш парк, який знаходиться за будинком культури, на дві зони. Зона відпочинку, де центральна клумба, і зона для занять фізкультурою. Тут знаходиться футбольний майданчик, тенісні корти. Все-таки в планах є із тенісних кортів перелаштувати на багатофункціональний майданчик з гарним гумово-тартановим покриттям. Багатофункціональний, тому що покриття буде розмітка і для занять волейболом, і для занять великим тенісом, і баскетболом, баскетбольні щити встановити. А вже через декілька днів були встановлені і самі тренажери. Вони одразу привернули увагу багатьох містян, переважно молодшого віку. На сьогодні це була вся інформація. Повтор дивіться у понеділок о 9 ранку та о 19.30 вечора. В такий час бути щодня з телекомпанією «Жасмін». І не забувайте повідомляти нам про цікаві події з вашого життя та неординарних людей з вашого оточення. Адже ми працюємо для вас. А вже у найближчих випусках чекайте інформацію про таке. У Сорокотязі з'явився оригінальний знак, який показує напрямки на кутки села. Жашківські рятувальники підвели підсумки роботи за перше півріччя. Районна влада відвідала товариство «Напої Плюс» та вручила його керівництву відзнаки за благодійність. Вечір «Жасмін» тільки починається, тож не перемикайте і вже за мить зможете отримати заряд позитивних емоцій у програмі «Маємо честь привітати» з Оксаною Косенюк. А я, Людмила Бендовська, наразі прощаюся, але тільки до наступної зустрічі в ефірі. Нехай у вас будуть тільки приємні новини. Вірте, як це робить колектив телекомпанії «Жасмін», все буде добре. Побачимось.